і ряд інших, які тут присутні, створена постреволюційний час. І основними завданнями нашої організації, яка створена була 20 березня, є боротьба з корупцією, бюрократією і всіми іншими процесами негативними, які не дозволяють нам розвиватися як державі. Після Майдану в нашу організацію входить більша половина членів – це майданівці, учасники бойових дій.